В Ужгороді відбулись перші громадські слухання щодо виділення близько 16 гектарів землі учасникам АТО. Ділянку в районі вулиці Загорська розподілять між 170 військовослужбовцями, кажуть в міській раді. Є певний порядок, який ми мали пройти. То вже є заключний етап, тобто громадські слухання. Якщо вони пройдуть у нас без якихось таких критичних зауважень або пропозицій, вже кінцевий результат буде затвердження на виконкомі. Після чого мають право вже надаватися земельні ділянки учасникам АТО. Проектом детального плану займався Інститут Закарпат-Дніпро-Місто. Проектанти розробили не тільки сектори під індивідуальну забудову, але й виділили на території місце під будівництво соціальної інфраструктури. У детальному плані передбачали і прокладання всіх належних комунікацій. Загальна площа житлових ділянок – 10,5 гектарів. Також прокладені там протрасовані вулиці в червоних лініях 15-10 метрів шириною, які дозволяють прокласти комунікації, централізоване водопостачання, каналізацію, газопровод від вулиці Загорської. У ході активного обговорення всіх деталей військовослужбовці переймалися, чи дійсно затверджений житловий мікрорайон дістанеться саме учасникам бойових дій. І головне, за який час вони зможуть оформити надану їм земельну ділянку. Адже, з їх слів, зробити це практично неможливо. Дехто оформлює землю вже більше року і безрезультатно. Сесія міської ради дасть рішення на виділення земельних ділянок стільки-то там, наприклад, там 170, ну нехай буде 100 учасникам бойових дій. Ну ви не будете їх оформляти рік, два, три. У тебе дали ще коли, а мені дали ще на початку 15-го року. Я дотепер не міг оформити. У свою чергу чиновники переконують, оформити земельну ділянку військовослужбовці матимуть змогу через 3 місяці. Наразі ж результатом громадських обговорень стало одностайне підтримання проекту, який вже наступного тижня виносять на затвердження міськвиконкому, а в подальшому на сесію. Також в міській раді повідомляють про розробку проекту щодо ще однієї земельної ділянки для учасників АТО на вулиці Саксаганського.